І далі мова йтиме про теплові лічильники та про те, чи зможуть мешканці миколаївських багатоповерхівок власними силами регулювати теплопостачання своїх осель і чи допоможуть ці прилади обліку зекономити. Дізнавалась Анна Борейко. В Миколаївоблтеплоенерго намагаються модернізувати котельні, а старі виводити з експлуатації. Тепловики запевняють, технічні вимоги підприємства Миколаївоблтеплоенерго відповідають законодавству. А теплові лічильники – це прилади не регулювання, а обліку тепла. Счетчик по всім канонам ставиться для того, щоб посчитати кількість енергії, потребляємої потребителем. Счетчик не призначений для регулювання. Счетчик может быть одной из частью системы регулирования. Но счетчик – это не система регулирования. Вы как поставщик услуги, в чем видите вообще вот цель прибора учета? Приборы учета здесь несут больше социальную функцию. И мы не можем, уже мы поставлены в такие рамки. И сегодня же НКРЕ, когда я в прошлом году подавал на нацкомиссию инвестпрограмму, они мне развернули ее и говорят, 40% из этой суммы на тепловые счетчики. Тепловики розповіли, що встановлювати лічильники невигідно підприємству, яке від цього несе збитки. Але заборонити мешканцям багатоповерхівок це робити вони не можуть. Присутні у залі депутати були не згодні з таким твердженням, підозрюючи, що таким чином Миколаївоблтеплоенерго перекладає свої проблеми на городян. Что я перекладываю? Если раньше вы, когда дома были бесприборными, и у меня стояли трубы там не изолированы, вы бы были правы и сказали бы, да, Виталий Анатольевич, вы свои убытки или там это перекладываете на это. А сейчас что я перекладываю? Теплопотери, которые у них в здании? У своїх технічних умовах підприємство рекомендує встановлювати автоматизований прилад регулювання тепла, а також створення індивідуальних теплових пунктів, що передбачають регулювання постачання теплоносія в автоматичному режимі. Та нав'язувати споживачу, який саме лічильник купувати, вони не мають права. Однак крутити шаровий кран, щоб зменшити подачу тепла на квартири, мешканці будинку не можуть. Пожалуйста, пусть спускаються, смотрять. Прибор учета відкрит. На нем есть табло, они могут кнопочками, там есть управление, кнопками даже перекладывать показания и смотреть, какие показания для контроля. Но вмешиваться в работу теплового узла они не имеют права. Переглянути показники лічильника можна і на офіційному сайті, запевнив головний інженер підприємства. Проте найсвіжіша інформація на веб-порталі чомусь датується 2014-15 роками. У лютому 2016-го антимонопольний комітет відкрив справу щодо Миколаївоблтеплоенерго. Контролюючі організації говорять, що конфлікт споживачів з постачальником тепла – це комплексна технологічна і правова проблема. Тому тут неможливо задавати і чекати чітких однозначних відповідей и оценки действий как энергоснабжающей, теплоснабжающей организации. Без надлежащей оценки действий как заявителя, потребителя, жителей города Николаев, так и оценки действий или бездействия, уточняю ваше, обращаю ваше внимание, возможное бездействие со стороны эксплуатационных организаций, те, которые в конечном счете ответственны за содержание жилого фонда, который находится у них на балансе. Поки розглядається ця справа, миколаївці продовжують отримувати платіжки за тепло. І чи вдасться їм зекономити за допомогою теплового лічильника, буде видно наприкінці опалювального сезону. Анна Бурейко, Олександр Пан, крапки над «і».